Усім доброго ранку. Правда, в нас вже не дуже ранок, 10 часов. Зараз 10 годин, 24 градуси тепла. Я зранку, вон, бачите, що наробила? Що Олька наробила? Ось таке наробила. Пообдирала тут все, що можна було пообдирати. Пообрізала ті, що вже високі, полягали ці квіти. Жалко, що робити? Вони вже, як знаєте, як бур'ян стали. Тобто високі, негарні. Поки вони такі малесенькі, добрі, красиво. А коли вони вже розростаються і то вкладаються, це вже не добре. Так, річ, нельзя тобі таке. То я частково пообрізала їх, поукорачувала, частково зовсім повидирала. Цей вже тюльпани все пообдирала, вже нема тут нічого. Це треба добре пролити. Бо діла не буде, воно підсихає, земля суха, рослинок багато, воно тягне сік, понятно, да? Оце вже пообдирала, хай воно вже буде. Як долізти до своїх цих гвоздичок, оце біда. Вони ж такі міленькі, і їх так багато. І оце, якщо не обрізати оцей цвіт, то вони рано чи пізно перестануть квітнути. Ви бачите, цей цвіт, все, його було б класно чик-чик-чик-чик ножичками пообрізати. Тоді він буде випускати ще цвіт, ось, бачите? Оце, якщо засохне і його обрізати, ось рядишком воно буде. Ну, коротше, бо якщо появляється дуже багато оцих таких відквітлих уже квітиків, і вид міняється, ясно, да? І він перестає квітнути, бо ну, начебто вже своє діло виповнив, зробив, да? У кожної квітки, у кожної рослинки яке діло? Побільше нарожати своїх діток. Ось вони квітують, потім з цих квіток получаються сімена. Да? І якщо багато квітів цих вони викинули, і вони всі вижили, і все класно, сім'ян багато, вона перестає квіткувати. І все. І засихає, так сказати. Тут в мене воно, бачите? Вай! Вай, какая класота! Класотішка, класота! Ой, гарно. Гарно. Я навіть не знала, що воно квітне. Тепер я, блін, прямо мені дуже ця травичка подобається. До цього, ну, монеточка, та й монеточка якась. Мені писали, як її по-другому звати, а я не пам'ятаю. Все, у мене, я ж кажу, голова така, що я можу щось забути, щось десь цей і все. Так, десь жабка моя вчора вигрівалася, вона сиділа там на камушку, зараз ще спить, мабуть. У неї резиденція це усе в цьому піньку, чи вона ото там в хатці сидить. Десь її зараз немає. В піньку не бачу. Нема в піньку. Може, десь під камушком засіла. Хто її знає. В неї по-разному буває. Вона нікуди від нас не тікає. Їй тут подобається, коротше. Все. Все, вона вирішила, вона буде жити з нами. Ті жабки десь вони подівались. Ось потікали. А ця не хоче. Цій все подобається. Ну і слава Богу. Ні, вона ще під ракушкою там може спати. Це таке діло. Так, коротше, оце зробили, понятно, да? Зараз позгрібати треба. Колі нема, Коля поїхав до мами, бо він тоді ж сварочні роботи її робив там, стовпчики допомагав бетонувати, що він там допомагав робити. Ось, але не все тоді зробив, бо треба було, щоб застиг бетон. Бетон, бетон. Коротше, цемент. Ось, все, пообрізала тут, все більш-менш привела в порядок. Ось, що, тут я сапала, але дивлюся, що воно опять треба сапати. Бачите, малесенький дощик пішов і одразу пішли у цім. Маленька травичка. Що сапала, що радіо слухала. Тут що треба зробити зараз? Я тільки кажу, що треба, да? Ну, ладно, зроблю, потім покажу. Обрізати. Насіння, бачите, які у них? О, це ж сімочки. Це ж насіннячко. Якщо зараз оце не обрізати, то вона буде розуміти, що все, і нашу нові випускати. Вже потім будуть такі все худже і хуже. Воно ж тратить дуже багато сил на те, щоб ці сімочки всі визріли. Дуже багато сил тратить. Тому і будуть уже цвіти не дуже, квіти не дуже. Тому якщо пообрізати оці цвітоноси, оці всі, ну, ці сімочки,
не цветоноси, а семочки іменно, то пойдуть нові. Бачите, зародки нові є. Але якщо не обрізати ту штуку, то вони будуть все менше і менше, негарні, коротше, будуть. Оце так працює з кожною квіткою. Що з розою працює, це так, що з любою другою квіткою. Якщо обрізаєш, воно все гарніше і гарніше. Ось тут повидирала, бо тут, звісно, була жесть. І ця монеточка заплелась, і тут ще бур'ян був всякий. Оце нечайно видірла. Ой, ну нічого страшного. Таке воно розростається. Коротше, да, монеточку в місті з цим посадити, це була дуже погана ідея, бо воно так заплітає. Не знаю, коротше. Ну, вже все, вже що я зроблю. Вже як є, так є. Тут треба розсадити, лишнє повидирати, бо це ж мої плітучки. Половина плітучок, ну, ту сторону посадити, бо я тут, бачите, теж травичку видирала. І ніякось, не дійшла, не доубирала. Ось, сюди, на цю сторону ще посадити, щоб воно гарно було. Так, а тут в мене, звісно, ой-ой-ой, і ай-ай-ай. Бачите, все бурінцем заросли. Ну, це ж треба мені тут пройтись, знайти свої огірочки. Де вони? Ну, та є, є в мене тут огірочки. У мене спрашували, а що, будуть вони рости в тіньку? Я сподіваюся, що будуть. Я сподіваюся, що будуть, бо якщо на городі їм дуже жарко. Буду дивитися, буду удобрять, от і подивимось, будуть вони тут рости чи ні. Сподобається їм тут чи ні. Ось бачите, ну, огірочка є. І ось огірочки є, і вон там. Є огірочки. Ось тут перші тільки не вийшли у мене. І перші у мене була хлопчик з пальчик. Що саме цікаво, цей хлопчик у мене біля дому, то два ведра, ото хлопчик. Оце хлопчик. Біля дому. І ще один хлопчик ось о, росте. Тут йому не дуже, мені кажеться, подобається цьому хлопчику чомусь. А тут не вийшов хлопчик цей. Що тобі не подобається? Тобі тут не затишно, тобі тут погано. Щось ти такий нещасний цей хлопчик. Чи тебе тут хтось ображає? Якось йому тут самотньо, мабуть. Хлопчику нашому. Ні, ну вилазять ці пупіночки. Ну, якось бачу, що йому не подобається, мені кажеться, тут. Чи здається. Є воно. Огірочки маленькі, зав'язі є. Але щось і ось зверху є. А це, кстати, не хлопчик, по-моєму. Смотрите, які огірочки. Бачите? Чи не бачите? Квітка така. І такий великий огірочок, воно торчить. Не знаю, подивимось, коротше, що земельки треба трохи досипати. Ось, коротше, отут хлопчик не вийшов, зато ось там, то ті два ведра, ой, то був хлопчик, точно. Бо вони в мене як поперли на подоконнику, я не знала, куди їх дівати. І оце так ми їх сюди і висадили, цього хлопчика. Ось, бо в мене спрашували, скажіть, яка у вас... Ось, бачите, вже які огірочки, вже обривати треба. Бо нові не будуть толком на... О, добрий вечір, що це з тобою таке? Ти чого мені? Ви бачили? Що це таке? Може його треба, мабуть, обірвати, щоб він тут не мішав. Бо нові не наростуть. Ось, калюці такі. Блатики, калюці. Гарні, пригарні. Ось такі гарні. Ось тут ще гарні наростають. Та дай Боже. Дай Боже, хай ростуть і радують. Цим, бо поки мої, ті, що просто висаджувала, виростуть, то хоч будемо на салатик, на то, на сьо ласувати оці ціми. Мені сподобалося. Буду робити так. Що, якщо вони віддадуть свою, все, ну, понятно, огірочки віддадуть нам і зав'януть, нічого страшного, вже підійдуть наші, ті, які просто в ґрунті ростуть. Знаю, що жовтіє ще один огірок. Мабуть, не вистачає їм вітамінок. Зараз я, знаєте, що роблю? Розвела дріжджі з сахаром, з водичкою. Хай воно настоїться. Я буду сьогодні проливати помидори, томатики і огірочки заодно і пролью. Може і перчики хватить, то може їм треба буде зараз якоїсь смакати додати, щоб їм було добре. Ну, бо вони в відрі ростуть. Ну, вони хоч тут вдвоєм. Братики. Ось. А взагалі і по листечку треба обробляти, по всьому треба обробляти. Я ще якось, я ж кажу, що після цього, Боже, я вам зараз покажу.
Дівчатка, да, багато кажуть. Ой, ти тільки балакаєш, вже показувала, типу, там, як раніше показувала на, ну, цим, у бістрьонки, типу. У бістрьонки, що ти робиш і все остальне. Буває таке, що не хочеться ставити ту камеру. Буває так, що бачите, о, здравствуйте, що це ти мені портиш? Це не годиться. Оце сьогодні мама ще обіцяла приїхати, каже, я прийду, тобі поможу обарвати черешню. Кажу, приїжджай. Не знаю, приїде чи ні, але я ж сьогодні собралась компот робити. Коротше, за одне балакало, друге не. Ну, іноді не хочеться ставити ту камеру, бо кажуть, Боже, як ти виглядаєш, Боже, які в тебе руки, Боже, що в тебе на голові. Це квартирні експерти пишуть, ті, що сидять в хаті, знаєте, і не працюють на городі. Бо якщо на городі працювати, то ти такий замаяний за це, пот л'ється по лобі. То як це, ти накрашений дуже на роботі, на городі працювати, чи що? А мені читати оце гімно не хочеться, знаєте, якось. Понятно, що нормальна людина такого не напише, але навіть буває одне, знаєш, якесь ото напише і спорти настрій. Нафіга воно мені треба? Тим паче, що зараз у мене таке щось, воно, хтось вже порив. Ну, зараза. От нема де порить, треба ось тут у мене на городі. У мене зараз такі різні думки, в мене зараз свої деякі є внутрішні там прибирання, розбирання. Так, дощик пройшов і все заново, да? Заразюки, га? Ну ви бачите оце? Коли я їх тільки усю обробила. Ну, воно такі сніжненьке, видно, що зелененьке, ніжненьке, бо тільки вони їх поставили сюди. Це ж мурахи приносять цю гідоту. Ось же зарази, га? Витравила. Все витравила. Кстати, баня дуже, баня от це, хорошо допомагає. Від мурах воно не допомагає. Але ж від цього, від тлі, отлично. Вона зразу чернія становиться, це і подихає. Ось. Оце ж ми пройшлися, потравили тлю. Але ж мурахи роблять свою справу заново. Так, а у вас що тут? А у вас не тля, а ви хворієте, да? Це по листу треба чимось обробляти. Господі. Максі. Ой, треба шукати, що в мене є, бо не може мені ніяк в гори. Да, це ж воно хворіє. Це якийсь клещ, мені кажеться. Бо воно, блін, воно, типу, і не видно, це точно не тля. Але щось воно там гідке є. Може, якийсь кліч по натурі. Ой, а як вони, листочка ці, пахнуть. Це ж просто, та. Коротше. В общем, все треба вже сапати. Так, я дуже-дуже щаслива, в мене маленький щавель, де я присаджувала, бачите, протикається. Он, воно багатеньенько. Це все маленький щавель. Тот, де все садила, там він повилазив, бачите, оце воно все. Ось, це класно. Оце мене радує. І ось отуточки. Ось. Але ж, бачите, після оцих маленьких дощиків, після полівання, все треба срочно сапати, бо це все вже. Ну це вже куди годиться. Це жесть просто. Моментом. Ну все, ще до дощика не було у цього всього красоти. Зараз вже вона, ця красота є. Так що мені треба брати мою сапочку і просапувати. Оце все моє чудо-юдо, риба-кіта. Бо зараз бур'ян швидко піде, як потім я не знайду цей перець. Ось так, бачите. Вже бур'ян, зараз тільки моментально. Ось. Буквально ось недавно я проходила оцю довбану берізку. Це ж якийсь кошмар. Питаєте, що таке берізка? Оце така гадость. Вона все заплітає. І в неї коріння оце, її не видернеш, її не викопаєш, в неї длінні-длінні коріння. Це кошмар якийсь. Оце її треба ходити і ссапувати, бо діла не буде. Потім вона отак добре заквітає, ось, і як почне відквітне, і ще більше її виходить, цієї берізки. Так, ну тут я вам все показувала. Горошик, все нормально. Там він взагалі, ви подивіться, як він піднявся. Такий великанчик став. Я так дивлюсь, він такий малесенький, а оце, як я вже попаливали, те, ще дощик вчора прийшов. Він прямо такий великанчик, добрий. Ну, це шпінат вже треба зрізати, бо толку вже не буде, він вже квітнуть починає. Ну, ось петрушка в мене нова пішла, як я її досадила, слава Богу. Ось. Горошок, мій горошок.
Оню, є такі класні. О, блін, а усьо вже є. Можна я в тебе її вкраду, будь ласка. Ось так. О, ви бачили це? Ви це бачили? Клас, я не можу. Я прямо не можу. Це ж така смакота. Та? Ви що? Горошок. Так, відкривайся. Ой, тут тільки дві штучки. Що це таке? Що це за обманка? Тільки дві штучки. Але смачніші. Неможливо. Зараз як піде горох. Боже, так швидко все пішло. Я вам передати не можу. А тут багатенько. Клас. Все пішло дуже-дуже швидко. Як завжди, я не готова. Я не можу тут ще закінчити з огородом, бо ще сапати треба ще огірочки туди садити, тут треба ще бурячки пройтись. А мені вже і консервувати треба. Ось я з черешнею закінчу, з клубникою, ну, з полуницею, з черешнею закінчу. Вже горошок наступає. А там вже і вишня, і слива, і абрикос. Та капець какой-то. А там малина піде. І пішло, і поїхало, як говориться. Да? І нема часу вгору глянути. В цьому році я багато не буду консервувати. Я знаю, що я кажу так кожен рік. Але в цьому році я дійсно не буду багато консервувати. Зроблю я, ну так, чисто, щоб... Що, мама є? Тихо. Фу, я прошу вас. Я вас прошу. Мамі, щоб так можна було відвезти, нам поїсти. Ну, може, комусь там, якщо щось, роздати. А так ні. Ні-ні-ні. Я не буду свій час повністю витрачати на ці консервування. Бо, о, Китя приїхав. А ось і наш сніданочок. Клас, класнючий. Салатик свіженький з нашим огурчиком. І... А що, з нашими всім? А, все? Капустки. Капустка, ще ж кажу. З нашим огурцем, коротше, все наше, кроме капусти. Ось, макарончики з лучком, з яйцем. Замечательно. Нема макарончиків? Ти не кидала? Ні. А, нема тут макарончиків. Це яйцо з лучком. От так от. Ось, і хлібушек. Все. А, ну і для яйця майонез. Все. Ось так сідаємо снідати. Ой. Снідати. Ну так, да, снідати. Всім смачного. Так, ну що, те, що я вам казала, що зараз вже і праця по городі є, і усю вже і заготовки почалися. Це у мене полуничка. Я вже її проварила. Зараз я її буду катати. Ось, пастерилізую баночки. Використовую деякі старі кришки, деякі нові кришки. Ну, це погана ідея писати на кришках дату. Бо кришка начебто ще хороша, можна було б використати, але цю дату стерти неможливо. То краще так не робити. Дивлюсь, щоб вони були не царапані. І буду добре стерилізувати, і буду їх заново використовувати. Ось, так що так. Це вже зробила курочкам. Тут від редиски, від цибульки і шкурка від яйця. Так, дьорнула Колю, бо не знаю, щось робила, і в мене, ну, на відео може не буде видно. Коротше, полпальця у мене якась, типа, як ожог, що ли, усе. Непонятно, що. Чи де це я вже так успіла добре зробити собі? Ну, я, крім сьогодні, що рослини робила, виривала руками, я нічого не такого не робила. Може, я думаю, десь щось з цим зв'язано. Треба було її повнішу наливати. Ну, ладно. Повнішу? Це нормально, чого? Не перекрути тільки кришку. Сразу переворачуй, вдруг вона буде, бо кришки не нові. Щоб не сочило, щоб було видно, що це. А я зараз піду... Це ж це не підходить. Да. А я зараз піду місце підготую. Почала готувати місце. Надо другу цю. Зараз. Це ж не підходить. Дам зараз. Так, ну що тут? А що таке? Що це? Такий напор? Чи що це? Наверно. Та ні, напор має бути нормальний. Так? Да? Все.
все везде виключено. Це в тебе там десь щось не включено. Так. Коля буде зараз заливати отмостку. Да. Все вже. Ну, то пам'ятаю, я зимою написав. Отмостка за хатою. Да, на холодильнику було у нас написано. Що було саме основне? Що треба срочно зробити. Отмостку за хатою. Ось вона буде тут зараз, отмостка за хатою. Ось тут розчистив, бачите? Все, і зробить зараз невеличку отмосточку. Щоб так, воно... якось воду, щоб одягнути. Да, щоб воно з криші, якщо і капало, то воно капало і текло собі туди, в дерева. І зразу під хату. Да. А потім вже буде тут шлакоблоком, да, вимащувати? Так. Да. Да. Потім вже... Потім працюємо тут. Потім ну, щоб вже ж якось, знаєте, бо туди потім бігати вокруг дому, це задовбешся. Ну, так. Да. Вже звідси залє отмостка, а тут вже буде вилажувати шлакоблок. Ой, десь я якось подальше стати. Ой, господи, що це таке, банка? Чи стекло розбилося? Ну, ось так от, бачите. Яке в нас чудове віконце. Тут можна двері робити в Нарнію, блін. Тут труба нормальна, так? Да? Ну, на чому? Все добре, нікуди вона нічого. Вона підлязна. Да? Ні, там де щотчик, все хорошо? Да. Вона нікуди не давить, ця гліна. Все добре, так? Да? А, там ще й труба така вставлена, а потім уже заходить внутрь mm-hmm. труба. Понятно. Ну, правильно зробили, так. Да. Все, коротше, а я пішла збирати полудичку. А, мама до нас приїхала, казала, а, ти ж десь, щоб, що? Воду набираю. Десь воно, може, перегнулося? Це щось дуже маленький напор. Ніде вода не тече. Да? Я все везде повиключала. Я тобі кажу. В хаті напор великий. Вода вже ця, як вона, хлорірована. Хто це буде поливати хлорірованою водою? Може, ти там ніде відкручував? Так я оце і не зібрала, бо тут не могла спочатку знайти ці граблі, а потім приїхала мама, а потім щось іще. Що, ніде відкручував? А? Странно. Ось, і все. Мама, вон. Черешин курве. Ось, а я зараз зберусь і піду збирати клубничку. Ой, красота. Красотища, красота. А, ось ж тут теж полуничка. Ви бачите, яка? Я вам зараз покажу. Яка дівчинка тут вимахала. Ось. Правда, то, що вона лежить на землі. І тут, мабуть, її вже хтось буде зараз їсти. Чи вже їсть. Все, бачите. Ой, величенька. Ось гарна. Бачите, яка гарна. І вона така гарна лежить. І все. Гарнюсенька. Коротше, є.